Добрий день. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. На Миколаївщині в селі Степове знов зафіксований спалах африканської чуми свиней. В селі Степовому в одному з домогосподарств виявили хвору свиню з клінічними ознаками африканської чуми. 20 жовтня тварина померла. Як повідомляє голова райдержадміністрації Алла Воробйова, за результатами аналізів зразків патологічного матеріалу було виявлено ДНК вірус небезпечної хвороби. Труп тварини був спалений, а місце утримання продезінфіковано. В райдержадміністрації відбулось засідання проти епізоотичної комісії. Наразі в Степовому запроваджено карантин та визначено низку першочергових заходів щодо ліквідації спалаху та недопущення розповсюдження захворювання. Нагадуємо, що 28 липня в Новоодеському районі протиепізоотична комісія оголосила надзвичайний стан у зв'язку з виявленням африканської чуми. Раніше випадки цієї хвороби було зафіксовані у Новоодеському, Вітовському та у Березанському районах. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Миколаївська область багатіє на юних козачат. Загальноосвітня Лупарівська школа провела посвяту в козаки учнів молодших класів. Школярі в присутності вже дорослих представників козацтва присягнули на вірність Україні та своєму народові. Традиція посвячувати учнів молодших класів у козаки існує з 1994 року. Дітлахи вигадують назву, гасло, прапор та обирають ройового. Малеча підходить до цього дуже відповідально, адже так їх називатимуть аж до закінчення школи. На святі були присутні не лише школята та їх батьки. Взагалі-то рух наш козацтва мені дуже радіє з того, що діти найактивніші, найпатріотичніші і дивлячись їм в очі, вони найвідвертіші в своєму патріотизмі, любові до батьківщини і в тому, що вони сьогодні казали, клялися їх кожний девіз кожного куреню, так, назви. Це ж все продумано, це все історично, це все відчувало, що діти це все пропускають через себе. Дітям, які перебувають в віці найбільш відкритому до сприйняття інформації, і треба прищеплювати любов до батьківщини, стверджують люди, які добре знають, що таке патріотизм. Це дуже важлива річ в козацтві, бо це дійство воно робить, що кожен хлопчик та дівчина вона в себе буде асоціювати вже з козаком, з козачкою. Тобто не буде виростати в нас маргіналів, які не знають, якого вони роду. Тому це козацтво, як і козацька рада, тобто дуже ми відносимося до цієї події дуже важливо, бо це основа, зачаток козацького товариства і козацької держави в Україні. Також, окрім видовищної художньої програми, маленькі козачата отримали в подарунок вишиванки. А що краще символізує українську козацьку державу? Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І далі не до таких приємних подій. Члени садового товариства «Соснове», що неподалік села Баловне Новоодеського району, звернулися по допомогу до журналістів. На думку людей, керівництво товариства незаконно встановило шлагбаум і стягує гроші за в'їзд. Ситуація, що обурила людей, і у конфлікті, що виник, намагалася розібратися наша знімальна група. Родина Олени Шишкіної вже багато років має дачу в садовому товаристві «Соснове». Років 5 тому, за словами жінки, на обох в'їздах на територію товариства поставили шлагбауми, аби припинити проїзд великовантажного транспорту. Та нещодавно жінка приїхала на дачу з дитиною. Та проїхати на територію садівництва не вдалося. Невідомо, звідки взявся охоронець і заборонив їй в'їзд. Я говорю, як? На якому основі ви не пропускаєте, ви не маєте права проїхати, у вас нету пропуска. Ви повинні, значить, взяти цей пропуск в правління. Показав об'явлення, яке, значить, єдиноразовий пропуск стоїть там 5 гривень, а це на легкову машину, на грузову 15. Тобто, якщо ви хочете в'їхати на свою територію, ви повинні платити за в'їзд. Так як без перепустки на територію садового товариства не заїхати, ми разом з Оленою та її родиною, власницею дачі за документами, є її мама. Поїхали подивитися, що ж там відбувається. Охоронець перевірив перепустку Олени, відкрив шлагбаум. На будь-які наші запитання мовчить. Але наш приїзд не залишився непоміченим. Все правління в одну мить із зали для засідань перемістилося на поріг будівлі.
Вы будете показания давать? Знаете, что с такими людьми? Мальчик. А почему успокойся, потому что твоя угроза может укоротить тебе жизнь. Не может. Засідання правління чомусь терміново було завершене. Ані голова, ані секретар товариства не погодились відповісти на наші запитання. Нічого я не буду говорити. Ні, коли є секретар. Все, інтерв'ю закінчено. За них пояснювали ситуацію, що склалася, члени правління, секретар засідань та електрик. Члени правління пояснили, місцеві садоводи-власники машин мають постійні перепустки. Якщо власник ділянки хоче заїхати на територію товариства іншим транспортом, бере одноразову перепустку. Цікавим залишається той факт, що на одноразових дозволах стоїть печатка «Внесок на відшкодування ремонту доріг». На ремонт дороги таким образом збираються гроші. А дорог, каких дорог имеют? Наши внутренние, дачные. А там же земля. А вы знаете, как они разрываются? Это же надо потом будет нанимать грейдер, вот Игорь Павлович вам расскажет, который равняет это все. Иначе это просто вот такие ухабы, и ездить по ним невозможно. Як запевнюють члени правления, це рішення було прийнято на загальних зборах самими садоводами. Или же мы будем поднимать, вот, вводить это в статью наших расходов, ремонт дороги. Или вот таким образом мы. Ну почему бабушка, которая не имеет никакого транспорта, должна вот в членские взносы ей вносить вот этот ремонт дороги? Согласитесь? Из членских взносов нет. Это изъято? Нет, конечно, этой статьи членских взносов нет. Правильно, Игорь Павлович? Это только за счет вот этого. Это общество, в которое вы просили вступить. И вас приняли в это общество. И это общество, понимаете, если вы вступили, это общество может вас исключить со своего общества. За что? За нарушение, которое вы делаете. А в уставе четко прописано. Не заплатил. В течение года. Заплатил, если... Продадим, если надо. Родина Шишкіних розповідає, члени правління залякують місцевих жителів відключенням світла, аби ті слухались і не бунтували. Саме так було і у сусідів родини через конфлікт з секретарем садового товариства «Соснове». Люди 2 роки судились, і був, значить, суд апеляційний, який дав їм рішення ухвали суду, де чітко написано, що представители соснового товарищества не имеют права отключать людям свет. Это только может облэнерго. И то, если вы задолженник или там что-то повредили счетчик. І це тільки квіточки. За словами садоводів, постійні правопорушення правління садового товариства «Соснове» вже поперек горла. І, ймовірно, скоро терпець рветься. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Творчий вечір відомого миколаївця Юрія Любарова відбувся в одній з найбільших бібліотек міста. Йосич постав перед публікою не як посадовець або директор, а як творча людина. Раз на місяць обласна бібліотека імені Олексія Гмирьова проводить вихідний день бібліотеки. Зазвичай на такі заходи запрошують творчу інтелігенцію – художників, поетів, музикантів тощо. От в цей раз відділ краєведення вирішив пригласити Юрія Любарова Йосича к нам на встречу, таку, яку ми назвали «Весела розвіртуалізація». То що ж означає розвіртуалізація? Смисл от в чому. Це така от буде небольшая веселая развиртуализация, поскольку мы со многими знакомы через Facebook, читаем друг друга, смотрим, что происходит, кто-то пишет авторские вещи, кто-то просто свою жизнь. Вот. Ну вот возникла такая идея собраться в живом кругу, пообщаться, почитать, попеть. Охочих познайомитися з творчістю Йосича та з ним особисто виявилось чимало. В творчій програмі Юрій співав, читав вірші, п'єси. Домінували, звісно, веселі та позитивні вірші та пісні. Не стали б їм моложе, ой-ой, сіли покидають, ой-ой, зуби вимадають, ой-ой. Перераховувати напрямки творчої діяльності Юрія Любарова можна довго. Але що найважливіше для артиста? Звісно, це реакція публіки. Сьогодні заповнилась, в общем-то, така жива атмосфера. Дійсно, одне діло, коли слухаєш Йосича просто десь вдома за ноутбуком во время роботи, друге діло, коли він тут в метрі від тебе видає шедеври, щось з грустинкою, щось з смішинкою, десь з словцом, і це дійсно здорово. На сьогодні
сегодняшнее такое мероприятие. С удовольствием пришла, потому что уже очень давно не слышала. Знаю так же самое, виртуально, скажем так, общаемся больше, чем вживую. Поэтому сегодня получила море эмоций вот, от его стихов, от его песен. Юрій Любаров каже, далі буде. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І наприкінці про спорт. Дитячі змагання, боротьба за стрічку, за айкідо відбулись цими вихідними в Миколаєві. Організатори називають цей спортивний захід заохочувальним. Участь у турнірі взяли понад сотню дітлахів. У цих змаганнях немає бійки, а тому є можливість оцінити дію та спритність суперника. І навіть без бою виступи маленьких спортсменів виглядали доволі ефектно та видовищно. У обоих учасників за спиною розміщені дві ленточки різних цвітів. Задача одного із суперників, любого, на ловкость, на силу, забрати ленточку за спини партнера. Оціночна система балів йде, ну, витягнута ленточка – це один бал. Хто більше за определенний отрізок часу зайняв кількість балів, тот і зайняв, перейшов в наступний етап. Учасники – діти віком 8 та 9 років. Та найцікавіше те, що в змаганнях поруч із хлопцями брали участь і дівчата, які виступили не менш видовищно. Дівчатки дуже добре борються. Дуже добре, дуже ефективно. Дівчатки достатньо на хорошому рівні в цьому віці можуть показати хлопцям, що таке сопротивлення, опора. Зазвичай заняття приходять в ігровій формі, аби вони були цікавішими для дітей. Так вони краще сприймають інформацію, швидше схоплюють, а тому результати не змушують чекати. Ми допомагаємо дітям, ми встановлюємо їх особистості, ми розвиваємо їх як і морально, духовно, і фізично. Коли у дитини є щось за спиною, є що захищати, він може захищати ефективно, достатньо. Тобто на рівні психологічному він буде захищати в подальшому себе, сім'ю, країну. Тобто те, що у нього стоїть за спиною, він розуміє, що він може захищати. Маленьких вояків прийшли підтримати і батьки. Турнір виявився тяжким, проте учасники були у захваті. Тяжело буває, але все одно как-то надо вірити, що ти виграєш, или... все одно надо вміти програвати. Турнір пройшов у дружній та веселій атмосфері. Та попри це, дисципліна для маленьких спортсменів на першому місці. Слова тренера та вчителя для них закон. Євгенія Голуба, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це вся інформація про розвиток подій о 19:00 на телеканалі Миколаїв. Залишайтеся з нами. На все добре.